сказати, що є добра новина в тому, що ми люди грішні, а Бог святий. Між нами і Богом святим є велика прірва. Це по нашим гріхам, це в відношеннях є прірва. І Господь Ісус прийшов, щоб воз'єднати нас з Богом. Він прожив святе життя. Він помер за кожного з нас, за тебе і мене. Христос прожив святе життя, Він помер за нас, людей грішних. За тебе і мене, дорога людина, Христос усіх на хресті проляв святу кров за кожного з нас. Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього не загинув і відправився в муки пекла, які чекає людину після її смерті, якщо вона не розкається. Ну, щоб вона мала життя вічне, мала прощення. Господь каже, що людина, віруюча в нього, має життя вічне, а не віруюча не має, ну гнів Божий перебуває на ньому. І цей гнів сьогодні Ісус, Він стримує. Бо коли земне життя людини закінчиться, цей гнів, Він буде і зливатися на цю людину, яка не покаялася, яка не увірувала. Господь каже, в пламінніщому огні буде звершатися отомщення не познавши Бога і не покаяючимся благовіствування Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі люди, сьогодні Бог закликає, сьогодні Бог стучиться в твоє серце і каже, відчини, відчини його, дозволь Господу Христу царствувати в твоєму серці. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. Він сьогодні, Він своєю любов'ю закликає тебе, дорога людина. Навернись до Бога. Попроси у Бога прощення. І Господь простить. Господь помил. Господь спасе тебе, дорога людина. Він дарує прощення. Він дарує мир і спокій в твоє серце. Ну, щоб його отримати, людині потрібно відкрити своє серце. Я закликаю кожну людину, читайте Святе Письмо. У кожного із вас є ця книга. Якщо у вас нема, у вас є телефон, ви можете скачати в Play Market і читати Святе Письмо. Да? Читайте, пізнавайте, який є люблячий Бог. Він дуже сильно любить кожного із нас, і він бажає, щоб хто-то загинув. Щоб всі люди прийшли до щирого покаяння, до щирого каяття. Господи, благослови всіх людей, благослови міста Львів, благослови Україну, благослови Збройні Сили України.